наші поясню, якщо він не забезпечив явку пана Корбана, зв'язку з тим, що він вважає, що це недоречно. Тобто було просто не виконано рішення суду, внаслідок чого суд не зміг розглянути відповідно. Скоро вызывайте. Доставку пана Корбана через небажання слідчого. На підставі цього, враховуючи, що слідчим протягом цього провадження, крім того, пану Корбану стане на зараз не вручена підозра, навіть після другого затримання, хоча минуло вже набагато більше, ніж 24 години, і не повідомлено взагалі, на яких підставах він є затриманий.